So in Eastern wisdom, we say we live with a purpose. Do you live with a purpose to become angry, upset, fighting with someone? Отже, у східній мудрості ми кажемо, що коли ми живемо з певним смислом, ми не обираємо жити з кимось і сваритися при цьому. Oh. The majority of people live with a purpose to fight and be angry and hesitate and react to others. І більшість людей живуть з метою лише якби сваритися з кимось, да, реагувати на когось і, скажімо, ставити своє его вище за інших людей. So when we do not live to fight, to be angry, to react, to blame others, why we are doing this? Отже, якщо ми обираємо життя без того, щоб сваритися з іншими, реагувати на інших людей, чому ми це все ж таки робимо? So if we do not think and understand that why we get upset, why we live with the blame and complaint, then the life is not going to change. Отже, якщо ми не зупинимося і не подумаємо, чому ми сваримося, чому ми жаліємося, нічого тоді не зміниться. So that is why Eastern wisdom says, first it says we have 4 goals. Отже, тому східна мудрість каже, що у нас є 4 мети. So the first goal is we have to think how to live with what is right and good in life. Отже, перша якби мета – це розуміння, як нам жити, щоб робити правильні вчинки у житті. And we should also think that how to do our duty with the responsibility. І ми також повинні думати, як виконувати свої обов'язки з певною відповідальністю. So when we fulfill our duty all the time at personal, professional, social, and family life, we have no chance and option to become angry and upset. Отже, якщо ми кожного разу, ми постійно виконуємо наші обов'язки на рівні особистому, на рівні професіональному та сімейному, у нас взагалі немає часу на те, щоб сваритися і жалітися стосовно чогось. So how to recognize my duty in the world? Отже, як розпізнати мої обов'язки у світі? I'm a teacher, I'm a mentor and a guide. So my responsibility, my duty is to be present in time. I should teach out of love and affection and care. Отже, я вчитель, я ментор, я людина, яка може направляти. Отже, мої головні обов'язки – це викладати і навчати людей, незалежності від віку, незалежності від часу. And you are a student. What is your duty as a student? А ви студенти, які ж ваші обов'язки як студентів? You should keep the notebook by your side. You should understand the principle. You should attend the program in time. You should do the practice as suggested. Then you are a student. That is how we have to work in our life. Отже, коли ми студенти, нашими обов'язками є те, що ми ведемо якісь записи, ми запам'ятовуємо інформацію, ми її аналізуємо, застосовуємо якось у житті, проходимо практику і робимо все так, як повинно бути у навчанні. Тоді ми дійсно виконуємо свої обов'язки. You are a husband, you are a daughter, you are a wife.
You must recognize, you must think, what is the duty of a daughter, husband, and a wife? You must do your duty. Отже, якщо ким би ви не були, жінкою, або бабусею, або дружиною, або хто виконує роль чоловіка, нам потрібно зрозуміти, які є, власне, наші обов'язки у цьому середовищі. Say, for example, if you are a wife, you must do your duty as a wife, even if you feel your husband is against you. You must do your duty. Отже, уявімо собі, що ви є у статусі дружини, ви повинні виконувати обов'язки дружини, навіть якщо ви відчуваєте, що чоловік якось до вас не так настроєний, але ви повинні виконувати обов'язки дружини. If you don't do your duty, you will start blaming, complaining, reacting, becoming angry and upset. Your life will be hell. І якщо ми не будемо виконувати ці обов'язки, знову ж таки, ми почнемо жалітися, звинувачувати когось у тому, що відбувається, реагувати агресивно на ситуацію, і наше життя перетвориться на пекло. Then the second goal or second point in living with a purpose, that you should be hardworking. І друге, мета, можна так сказати, мета, або навіть шлях досягнення головної мети нашого життя, це те, що ми повинні бути працьовитими. You should recognize your talent, your abilities, and you should continue to make an effort in a right manner. And when you make an effort, you will get a reward. Отже, ми повинні знати, які у нас є переваги, якими талантами, скажімо так, ми володіємо, щоб в подальшому їх розвивати, і щоб дійсно зрозуміти, які з них нам потрібно розвивати. І тоді ми отримуємо не допомогу, а нагороду. So by making a self-effort, you start earning some wealth, and from that wealth, or maybe a recognition, and that ultimately helps you to have a pleasure in the world. Отже, коли ми робимо певні зусилля над собою, над саморозвитком, ми заявляємо про себе світові, і тим самим ми здобуваємо певне визнання. Now see that the very first goal, that was that I must do my duty. If you don't do your duty, your mind will start blaming and complaining and reacting to others. Then you will become lazy. You will not make a self-effort in the direction so that you can have a money. Отже, який зв'язок у нас існує між першою і другими цілями? Якщо наш мозок, якщо ми не виконуємо ті наші зобов'язання, тобто, як у нас був приклад з дружиною, образно кажучи, то наш мозок починає, знову ж таки, когось звинувачувати, з кимось боротися і реагувати агресивно на це, на життя, що буде породжувати лінь у шляху для здобуття матеріального забезпечення, тобто у шляху саморозвитку. And the third purpose is to have a pleasure in moderation. Don't exceed the moderation in pleasure. Отже, і третя мета – це досягнення певного задоволення від своїх досягнень. How you exceed your moderation? Отже, перебільшити власну, є таке слово, скромність, тобто подолати певну свою скромність.
It means excessive pleasure. Це означає, що у нас є дуже якби великий ступінь цього задоволення. So if you want to have an excessive pleasure, you look at your neighbors who has a bigger car, then you become jealous and your pleasure is gone. Отже, якщо щоб зрозуміти це, да, ми дивимося, наприклад, коли ми хочемо мати машину, і ми дивимося на машину нашого сусіда, яка більше в 2 чи 3 рази, і от наше певне задоволення від цієї мети мати машину, воно зникає. Тобто виростає. Leave aside the car. You will start feeling the neighbor's wife or husband is smarter than my wife and husband. And then there is a problem. Коли ми, скажімо так, відійдемо від проблеми машини, да, тобто переключимося на щось інше, ми будемо придиратися до того, що дружина або чоловік сусіда або сусідки, да, розумніший, ніж наша друга половина. І знову це буде породжувати певні заздрощі і негативні емоції. How many of you feel like this? І скільки з нас це вже відчували? Everyone. Кожний. Nala says no. Ну, так не повинно бути. So once you have 3 goals set in your mind clearly, then only you can succeed in the 4th goal of life, that is self-discovery. Отже, якщо ці 3 мети у нас чітко для нас є зрозумілими, то ми можемо спокійно досягти 4-ї мети, це якби пізнання себе. 4th goal is self-discovery. Then only you can discover permanent peace and happiness inside you. Отже, 4-та мета – це дослідження, коли ми можемо досліджувати себе і досягти постійного щастя зсередини. But if the first 3 goals are not set right, you will always be in stress and anxiety, duality, and a conflict. Then the 4th goal is too far. You cannot succeed in meditation. Отже, якщо перші 3 мети у нас не чітко поставлені, а 4-та мета буде взагалі дуже далеко від нас, і успіху в медитації ми не досягнемо. Are you understanding? Чи ми це розуміємо? So when the first 3 goals are set right, they become the means to reach to the final goal of life, that is self-discovery, awakening. Отже, якщо всі перші 3 цілі у нас, ми їх бачимо чітко і ми рухаємося у напрямку їх досягнення, то вони тоді для нас стають засобами досягнення 4-ї мети, самопізнання. So this week you have to analyze your life. You have millions of desires. Write down all the desires. Цього тижня у вас завдання осознати всі ваші бажання, записати ці бажання. Then all the desires you should classify into 3 groups. І всі ці бажання потім ви повинні класифікувати у 3 групи. First group is duty and responsibility. Перша група – це обов'язок та відповідальність. Doing your work in a better and better manner. Виконання роботи краще і краще. You are a daughter, so I should have some duty, responsibility towards my parents. I should never get upset. I should keep doing my duty.
Отже, якщо я донька, я повинна мати певні зобов'язання і виконувати їх стосовно своїх батьків. Я не повинна засмучуватися, а повинна навпаки рухатися у шляху виконання. I am a father, so before son I do my duty. I am a husband, so I do my duty before the wife. Let me do what others are doing. I have no concern. Угу. Отже, якщо я батько, я виконую свої зобов'язання перед своїми дітьми. Якщо я син, я виконую зобов'язання перед своїм батьком. І що роблять і решта, це для мене не так дуже важливо. Ina is scratching her head. I'm not doing my duty. Інна чеше голову і каже, я не роблю своїх зобов'язань. Say, for example, your parents, you think that your parents are not good. Let it be so. But you continue to do your duty as a daughter or a son. Уявімо, наприклад, скажімо, що ви вважаєте, що ваші батьки в чомусь є негарними, хай воно так буде, але ви продовжуєте виконувати зобов'язання дочки або сина стосовно них. You are a wife or a husband, to find out as a husband or a wife, what are your duties? Let me do it. Отже, якщо ви дружина або чоловік, дізнайтеся, які є зобов'язання чоловіка або дружини, і виконуйте їх. Then you earn respect and love from the others. І після цього ми заробляємо, ми отримуємо повагу та любов від інших людей. Second goal, that I should find out what I am capable of, what are my talents and abilities. And I should use that talents and abilities every day without fail. Why? I'll be able to increase my abilities. And if I'm working somewhere, I will increase my efficiency. Отже, друга моя мета – це дізнатися, які мої є навики, які в мене виходять дуже гарно, які я можу застосовувати кожного дня. Навіть, можна сказати, спочатку безкоштовно, щоб їх досягти до певного рівня, а потім вже в професійному рівні, щоб їх використовувати вже для заробітку грошей. So out of those million desires you have already written in your notebook, you categorize them that this, I'm capable of this. I will continue to work like this. I will increase my proficiency. І отже, серед числа різних бажань ви можете записати, що я здатен зробити це або це, і я буду працювати над цим навиком або моїм талантом в подальшому і доведу його до гарного рівня. Otherwise, you will become lazy. You will start daydreaming. Oh, everything, all the money will come to me. It will never come to you. В противному випадку люди стають лінивими і починають бачити щось як у вісні, уявляючи, що гроші самі прийдуть. Вони ніколи самі не прийдуть. And out of those million desires, then find out what are the desires for pleasure. І серед числа ваших бажань знайдіть те бажання, яке приносить вам задоволення. Що ви будете робити, щоб And third goal is the pleasure seeking. We all seek pleasure. So I have to seek pleasure in limitation. There should not be excessive pleasure. Окей. Отже, третє, наша мета – це досягнення задоволення, і досягнення задоволення не шляхом перебільшення чогось, тобто того, що ми маємо, а навпаки, досягнення задоволення за рахунок, вибачте, за рахунок того, що ми обмежуємо себе в чомусь.
So if you have a balanced life of a pleasure, your mind will not blame, complain, not feel jealous of others. Отже, якщо у нас є певний баланс у житті задоволення, не перебільшення його, а збалансована кількість, то тоді наш мозок не стає тим, що жаліється стосовно чогось або злиться. So now your external life is balanced and you can easily go for a self-discovery. You can reach to awakening and freedom from the suffering. Отже, тепер наше зовнішнє життя збалансовано, і ми спокійно можемо перейти до четвертої нашої мети – це самопізнання. І тут ми будемо бачити, що всі страждання відходять від нас, тому що у нас є баланс. Close your eyes. Закрийте очі, будь ласка. Adjust and align your body. Будь ласка, сядьте зручно для вас або ляжте. Look at the entire body and feel the sensation, comfort and steadiness. Будь ласка, подивіться на ваше все повне тіло цілком і відчуйте, будь ласка, збалансованість та впевненість. And now look inside the heart in the space and start breathing quick and short breath through both the nostrils. А зараз, будь ласка, подивіться всередину свого серця і, будь ласка, почніть дихати швидко, видихаючи через ніс. And as you are breathing, you are dropping the mantra Om Shanti deep inside your heart. Отже, коли ми дишимо, ми промовляємо мантру Ом Шанті глибоко всередині нашого серця. Short and quick breathing into the chest. There should be an expansion and contraction of the chest. Om Shanti, you are dropping deep inside your heart and body is steady. Коли ми виконуємо цей тип дихання, у нас скорочується грудна клітина, і ми промовляємо мантру Ом Шанті, і наше тіло збалансовано.
And stop the breathing, experience the change of tingling, of numbness, and accept these changes. Перестаньте, будь ласка, дихати і відчуйте змін стану і прийміть ці зміни. Whatever we have sometime tingling sensation, mind is totally absorbed into the space. Simply accept and recognize it. Іноді ми маємо певні відчуття, дивні відчуття, коли мозок намагається щось прийняти, ми самі це приймаємо і допускаємо такі варіанти. Now take a deep, silent, and slow breath through both the nostrils, first into the belly and then into the rib cage. While breathing out, make the humming sound louder, deeper, and longer, but keep your lips together. Зараз, будь ласка, ми вдихаємо глибокий, робимо глибокий повільний вдох через наш нос, далі йде в живіт, і потім ми видихаємо через наші ребра. You're not in a hurry. You inhale for a longer period into the belly and the rib cage, and then you also exhale while doing the humming sound for a longer period. Отже, ми нікуди не поспішаємо, ми повільно вдихаємо через ніс, потім в живіт, і потім, коли ми видихаємо, ми робимо гучний звук.
And stop this humming sound. Again, experience the change. You'll feel more relaxed. Зараз перестаємо робити цей гучний звук і дивимося, які зміни відбулися. Ми повинні бути більш розслабленими зараз. Now, do not change the breath. Just watch and observe the short breath is going in and out. Не змінюємо дихання, просто спостерігаємо за вдохом, коротким вдохом та видихом, які ми робимо. So when the breath is going in, count mentally in 1. When the breath comes out, count mentally out 1. Коли ми вдихаємо, ментально рахуємо 1, видихаємо, також ментально рахуємо 1. You're counting the breath in the state of stillness in the body. Ми рахуємо дихання у стані якби не відсутності рухів нашого тіла. And stop the counting of the breath. Do nothing. Remain as you are. І перестаємо рахувати наше дихання, не змінюємо положення, залишаємося так, як ми є. Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes. Open the eyes inside, bring the hands down. We'll share our experiences. Будь ласка, подивіться мозоком на праву сторону, на ліву сторону. Покладіть, будь ласка, руки на очі, відкрийте очі, беріть руки і оцініть ті зміни, які відбуваються або відбулися. Natalia, start inviting one after the other for sharing their experiences. Будь ласка, Гируш просить мене вас запрошувати поділитися власним досвідом. Оксана, давайте почнемо з вас. Дуже дякую. Дуже дякую за лекцію. Сьогодні отримала дуже багато інсайтів, дуже багато відповідей на свої якісь там внутрішні запитання.
Дуже-дуже дякую. І сьогодні у практиці мені чомусь під час мукання, коли ми мукали, мені чомусь було в якісь моменти важко продихувати, якийсь такий ніби продихувати потрібно було. Але коли вже почали прораховувати дихання, коли настав повний спокій всередині, у мене було відчуття довгого шляху перед собою. Довга така дорога, відчуття довгої дороги. І воно дуже довго не залишало, навіть і зараз такий залишається якийсь відгук про це. Так що дуже дякую. Thank you very much, Guruji, for this lecture, and I can definitely say that I've received lots of insights into my internal questions, personal questions, and during this procedure, when I had a lot of when we were making some loud sounds, I felt really peace, and what I saw, it was a kind of long way, and I definitely feel this long way even now. So thank you very much. Yeah, when we do the humming sound, the energy that is clogged or that is dictated by the mind for jealousy and hatred leaves it, and the energy starts moving upward. It brings the calmness and peace. Так, дійсно, це так і є, коли ми робимо гучний звук та енергія, яка відповідальна за ненависть, за всі ці негативні емоції, вона покидає нас, і так дійсно ми залишаємося у спокою. Окей. Yeah. Будь ласка, хто наступний? Данута, будь ласка, можливо. Я просто бачу, у мене так вистрілено. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Дякую за лекцію, дякую за медитацію. Сьогодні так цікаво було відчувати себе, коли ми видавали оцей гучний звук. Мені чомусь прийшла звуки тібетської чаші. Я прям в голові його відчувала, з цими видаючими своїми звуками йшла тібетська чаша. А потім я відчула в руках неабияке тепло, таке ніби в мене в руках були шарики тепла. І я занурилася в фіолетовий колір, прям була всередині нього, і коли ми вже в кінці піднімали руки до очей, я відчула це тепло на очах і почала очами вбирати це тепло. Ось така сьогодні в мене була медитація. Дуже-дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for this meditation. I actually really liked it, and I would like to say that while we were making this humming sound, I had the association of Tibet cup, and well, that was really great. One next bright thing that I felt, it was the warmth in my palms. And I even felt like a special warm balls on the palms. And then, well, I dived into deep purple color and was actually in it. And when we put our palms onto ice, I felt this warmth, and I started like drinking this warmth through my eyes. Thank you very much. Yes, it's a beautiful experience. Don't forget to do the practice every day. And then this week, you have to analyze your goals and be clear. Так, це дійсно чудовий досвід, і нам потрібно постійно продовжувати це робити. І на цьому тижні нам потрібно проаналізувати власні мети і власний досвід. Тетяна, будь ласка. Алло, мене чути? Я всіх вітаю і хочу подякувати за лекцію, як завжди цікаво, є про що задуматися, і дуже цікаве завдання проаналізувати свої обов'язки, взагалі дуже цікаво.
А щодо медитації, то були дуже напружені дні, і незважаючи на це, я змогла так глибоко розслабитися, ну і навіть дуже дякую. Мені правда стало легше, і я заспокоїлася. Дуже дякую. Okay. Thank you very much. Hello, everyone, and thank you very much for this lecture. It was really interesting, not only the lecture, but also the task to analyze all the duties. As for the meditation, I would like to say that during it, I was really stressed, but nevertheless, my mind tried to relax and I became calmer. Very good. So you remain calm, and this week analyze all the 4 goals of your life. Оце дуже добре, що ви досягли спокою, і протягом цього тижня проаналізуйте, будь ласка, всі 4 мети вашого життя. Okay, Юлія, please. Julia. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Дуже дякую за лекцію, за практику. Сьогодні досвід такий. Я відчувала в верхній частині якусь таку натягнуту струну, яка вібрувала. І ця вібрація віддавала повністю ось в цю всю верхню частину. Був простір, просто чорний простір і спокій. Дякую. Good evening, everyone, and hello, Guruji. Thank you very much for the lecture. It was really interesting. And as for the experience that I've received today, I would like to say that I felt a particular strain in the upper part of my body, and that like a strain was vibrating. So then I felt black space and calmness. So that's it. Yeah. Sometime when we have the thoughts that we have opposing thoughts, we may feel some strain. But what is very important that we keep doing it. And if we keep doing it, we'll definitely feel calm. That is what happened. Це дуже цікаво. Дійсно, іноді буває так, що ми відчуваємо якесь протистояння певною частиною в нашому тілі. Це дійсно так. Але якщо ми продовжуємо робити практику, воно проходить і ми досягаємо спокою. Інна, будь ласка. Вибачте, вас не чути. Так, чути, ні? Так, чути. Вечора всім. Дякую за практику, за лекцію. Сьогодні вдалося розслабитися, але я помітила, коли рахувала на вдих-видих 1, то зрозуміла, що збилася. Тому я думаю, що якраз той момент десь і провалилась, скоріш за все, в медитацію. Дякую за цей досвід. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for this practice. Today, I can say that I've really managed to relax, but unfortunately, when we were counting the breath, I just lost counting, and I think that was exactly the moment when I tried to relax and dived into a particular state. Thank you very much. Yes, and if you practice it regularly, that practice will help you relax easily every day. Так, це дійсно, якщо це практикувати регулярно, це нам допоможе розслабитися кожного дня. Counting of the breath is very important. Рахування вдих на вдих-видих є дуже важливим. So if you forget the counting, return again. Remember, return again and start counting. І якщо ми втратили цей рахунок, поверніться і почніть ще раз. Окей, thank you so much. Окей, Оля? Вас не чути, вибачте.
Добрий вечір. О, Чути? так, зараз. Добрий вечір. Я сьогодні вперше. Я рада знайомству. Дякую, що опинилася в цьому просторі. Мені дуже приємно. Можливо, я щось робила неправильно, знову ж таки, так як я вперше. Але медитація мені дуже сподобалась. Спочатку я сиділа, а потім мені захотілося лягти, і я змогла розслабитись. Це було дуже класно, так як мені в житті важко розслабитись, тому я дуже, дуже вдячна. Буду практикувати частіше. Дякую. Hello everyone. I'm really happy to meet everyone here because it's my first time I have visited this society, and I'm really happy to be here. So today I was probably doing not everything correctly since it was my first time here, but I definitely managed to relax. In my life, it happens really difficult way for me, but well, this time I tried to do everything correctly, and at first I was sitting, and then I felt the desire just to lean upon some back of the chair, and well, I definitely managed to relax. Yeah, no worries. This is your first time. You take the audio file of today's session from Oksana and then listen and do the practice every day. You will find definitely a change. Так, дійсно, це ваш перший раз, і ви можете взяти аудіофайл, Оксана вам може прислати, і ви можете практикувати кожного дня і дивитися, які зміни відбуваються. I'm sorry, Girish, there are 6 more people. Unfortunately, I can't see them. I just have the notification, 6 more people, and that's it. But the names... Ala and Grigori. Я сказала, що там більше 6 людей, я їх не бачу. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім присутнім. Дуже дякую, Гуруджі, вам за лекцію. Дуже дякую за практику. Під час для короткого дихання під час практики у мене якась голова дуже легка зробилася, так гарно, приємно стало. А потім вже коли ми із звуком, із цим жужжащим робили дихання, значить, якісь бачила кольори, голубий, сірий, жовтий, зелений, різні кольори такі. А після цього повністю розслаблення прийшло після дихання. А потім, коли ми вже під рахунок дихали, я бачила сонячну таку галявину, яскраву сонячну, весняну, і жовті квіти на ній, ну таке, як іриси, по-моєму, може тюльпани, я не знаю. Ну, мені так і хотілося і понюхати, і зірвати. Ну, на них сідали бджілки, літали, ну, дуже приємні такі. Я повністю розслабилась, легко зробилося, гарно, дякую вам. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. Thank you very much for the practice. So what I would like to say about my experiences is that during short breathing, I felt really light head. And while we were doing this humming sound, I saw different colors, and felt complete relaxation. Then I had an image of sunny valley with yellow flowers, which looked like tulips or other types. There were some bees flying over them, and it was so nice and calm. Thank you very much. Yes, even when anyone during the short breathing, even if you feel you have a pressure, keep on doing it. The way Allah has been doing it, it will help you relax your brain. And when you are doing the humming sound, it changes the energy pattern. It moves the energy from the lower to the higher level. And that is why she had a lot of visions in the colors and the flowers vision.
Окей. Так, це дійсно, коли, наприклад, ми відчуваємо в якійсь частині напругу, наша головна задача – це продовжувати робити практику. І чому, наприклад, Алла бачила різні образи та різні кольори, це тому що була зміна енергії, да? Коли ми робимо цей жужжащий звук, йде зміна енергії від енергії низького рівня до енергії високого рівня, і воно дійсно так і відбувається. Я вітаю вас, Гуруджі, вітаю всіх присутніх. Хочу подякувати вам завдяки оцим лекціям, завдяки медитації. Я ніби повертаюся у дитинство, у юність. От під час медитації такі красиві, як сни, такі картинки проходять. От сьогодні були такі узори, спочатку такого розового кольору, потім зеленого, потім якось такі, то карта, наче, то якесь щось таке казкове пролітало. І перед самим тим, як відкрити очі під долонями, значить, побачив таке небо, темне і всипане яскравими такими зірками. Такі, дуже приємне враження. Я дякую вам за це. Good evening, everyone. Thank you very much for this practice and meditation. And I'd like to say that due to these lectures, I'm coming back to my youth period. I see so bright pictures. For example, today what I've seen were some ornaments of different colors. At first they were of pink color, then the color changed. And before I opened my eyes, I saw the sky so, I'd say, dark with stars. So that was kind of a starry sky. So thank you very much. Yeah, when the mind goes deeper inside, it moves into different colors and the visions. One thing is sure, that mind has gone deeper inside. Так, дійсно, коли у нас наш мозок занурюється глибоко всередину, про це свідчить зміна кольорів, які ми бачимо при практиці. We should analyze whether we are young or old. This is the right time to analyze and classify all the desires into 4 groups. Ми не повинні аналізувати, чи ми є молодими, чи старими, скажімо так, або у віці. Да? Тобто головне, що ми повинні проаналізувати наші бажання і поділити їх на ті 4 групи. Oleg. Всім добрий вечір, Гуруджі. Дякую за лекцію, за практику. Мені сьогодні дуже мене розслабило. Розслабило, що в мене аж мурашки були по всьому тілу, і мене турбувала спина сьогодні. Десь в другій половині дня почало трохи тягнути знизу спину. Якось після медитації я навіть забув, що вона мене боліла, і зараз себе досить добре почуваю. Дякую. Hello, good evening, everyone. Thank you very much for this practice and meditation. Well, I managed to feel really relaxed, and so that even I had goosebumps all over my body. And what I would like to say that in the second part of the day, I had some problems in my back, with my back, and after the meditation, I felt so relaxed that these problems disappeared. Yes, remember, many a times you have physical pain, and if your meditation is deeper, the pain will dissolve. That is what happened to Oleg. Так, дійсно, ми звертаємо увагу на те, що у нас можуть бути якісь фізичні недомагання, але коли наша медитація дійсно досягає глибокого стану, фізичний біль може зникнути. Це саме те, що відбулося з Олегом. Nella, you have spoken?
Неля? Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір всім. Я дуже дякую за лекцію і за практику. Дуже цікаве завдання на наступний тиждень і вже змусило задуматися мене над багатьма питаннями. Під час медитації сьогодні дуже сильно розслабилась, провалилась у темряву, а коли ми робили гучний звук, я відчувала таку дуже приємну вібрацію, не могла придумати, з чим її порівняти, але коли Данута сказала про тібетську чашу, то так, дійсно було дуже схоже на тібетську чашу. Дуже дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for practice and meditation. I think that the task for this week is quite interesting. That makes me think a lot. During the meditation itself, I tried to relax, and I felt as if I dived somewhere into the darkness. Then I felt particular vibration, and I couldn't understand what it could be until Danuta mentioned that cup, and I think that it has really this vibration was really the same as had association with this cup. Thank you very much. Yeah, whenever we have any vibration or sensation during the breathing or the humming sound, you simply recognize, accept it, and keep on doing it. It will change your mind. Так, дійсно, коли у нас виникають певні вібрації під час практики дихання, чи коли ми робимо цей жужжащий звук, ми повинні просто звернути на це увагу, але продовжувати робити практику. We have, what is her name? Oil Dobra? Доброго вечора всім. Давно я якби не приймала участь потоково, але я хочу сказати, що я переслуховувала лекції Гуруджі і дякую за його цю роботу, цінність, яку він несе для нас, для всього, так сказати, всесвіту, тому що через нас передається іншим людям, да, те добро. Сьогодні дуже чудова тема була, ну, в першу чергу для мене, бо я якось, мабуть, стала над цими питаннями на сьогодні більше призадумуватися, і якось по-новому я відкрила для себе ці питання, бажання, так сказати, як їх віднайти правильно, розділити, да, ну, де, на якому місці, які бажання мають бути. І медитація дуже класна, і я думаю, що її класно використовувати в повсякденному житті. Вона якби займає дуже мало часу і переносить нас в новий стан. Це дуже вона цінна. Дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for the meditation. I would like to say that I wasn't present for several lectures, but I followed the audio tracks of the meditation. And I think that this practice is really useful, and we have to really use it in our everyday life, because we can actually change ourselves and change other people. So due to this lecture, I tried to look at all my desires from different viewpoints, how to divide them logically, I would like to say that I will try to practice meditation in future to reach the calmness. Yes, that is very good. You know, I appreciate that you were honest. Your mind was wandering while I was giving a talk to you. Дуже дякую. Те, що я ціню, це те, що ви чесно сказали, що дійсно слідували медитаціям, коли ви давали відповідь, все одно ви слідували чесному путю. And it is the best to be honest with yourself, especially
in this journey of the self-discovery. If you are not honest, then you will defeat yourself. І дуже важливо бути чесним, по-перше, з самим собою на шляху самопізнання, тому що якщо ми починаємо казати неправду собі, то ми розриваємо ці всі наші зв'язки. Anastasia. Thank you for this meditation and lesson. I felt warmth inside. I just disappeared in this warmth. And then at the end, I felt as well that my outside, like the tips of my fingers and nose are cold. It was like simultaneously warmth inside and cold outside and just stillness. And I'm peaceful. Thank you. I'll try to translate for everyone. So, дякую всім за медитацію. Що я можу сказати, що під час медитації я відчула дуже сильне тепло всередині, і був дійсно такий момент, коли я провалилася, але майже перед тим, як ми вже закінчили медитацію, мій зовні свого тіла, я відчула певний холод на кінчиках пальців, тобто це був дуже яркий контраст, тепло всередині і холод зовні. You know, opposite feeling, cold and the warmth at the same time, gives us a clarity that nothing belongs to us and we can detach ourselves from the world to be happy. Отже, коли ми відчуваємо такі контрастні протилежні відчуття, холод та тепло, наштовхується нас на думку, що не все залежить від нас, тобто нічого від нас не залежить, і ми можемо відсторонити себе від світу, да? Тобто якби відокремитися. Who is left? Roast. Хто ще залишився? Дякую, Гуруджі, за лекцію. Дякую за практику. Під час медитації відчувалося тепло. І коли я, скажімо, після того, як ми гуділи, в мене виник образ таких ступеньок і дверей зверху. І коли я туди зайшов, мене прям як угріло якимсь потоком гарячим якогось вогню, я не знаю, в мене прям этот жар такий сильний піднявся на плечах, якби відчувалося жар в плечах, за лопатками, голова, шия, прям ця частина сильно горіла, прям дуже класно віддалося розслабитися. Дякую. Thank you everyone for this meditation. So during this practice, I felt the warmth, and while we were making this humming sound, I saw the image of stairs. I saw the door, and I opened this door, and suddenly I was taken by the wave of really strong fire. I got really hot, especially the upper part of my body, so the shoulders, head, neck, and the spades, but still I tried to relax. Yes, yes. When we go inside and we see the fire, obviously it is the energy movement. And sometimes we see them in the vision. And if we continue doing the practice, this will help us to relax deeply. Так, дійсно, коли ми бачимо цей образ, коли ми заходимо всередину і бачимо вогонь, це яркий знак того, що ми бачимо певну енергію, зміну цієї енергії. І якщо ми будемо продовжувати медитувати, ми, звісно, досягнемо розслаблення. Who is left? Хто залишився? Everyone has done? Всі повідповідали. Very good. So we'll meet next week. Thank you.
Зустрінемося наступного тижня. Дуже дякую. Thank you very much. Thank you, Natalia. Thank you.